Труну з тілом британської королеви Єлизавети II привезли з Букінгемського палацу до Вестмінстерського холу. Домовину везли по обвішаних прапорами вулицях Лондона, на яких зібралися величезні натовпи людей, аби віддати шану королеві. Син покійного монарха, король Чарльз III, прийшов разом із своїми братами і сестрами та синами за труною, увінченою вінком із білих троянд, а її корона лежала на фіолетовій оксамитовій подушці. У Вестмінстерському холі королева буде лежати протягом 4 днів, аби змогли всі попрощатися. Очікується, що на похоронах Єлизавети II відбудеться найбільше зібрання членів королівської сім'ї. Також з Близького Сходу та Азії прибудуть правлячі монархи, наслідні принци та особи королівської сім'ї, які представляють десятки мільйонів людей. Але саме члени європейських і королівських домів мали особливо тісні стосунки з її величністю. Деякі як друзі, а багато як родичі. Перша леді України Олена Зеленська разом із світовими лідерами буде присутня на похороні королеви. Вона буде серед 500 глав держав і високих гостей, запрошених на поминальну службу та VIP-прийом, організований королем Чарльзом III. Вірменія та Азербайджан домовилися про перемир'я. Угода набула чинності 14 вересня. Про це повідомив секретар Вірменської ради з безпеки Армен Григорян. За його словами, це вдалося завдяки залученню міжнародної спільноти. За останніми даними, нове загострення між країнами призвело до майже 200 смертей. Кількість загиблих серед вірменських військовослужбовців становить 135 осіб. Натомість в Азербайджані заявили про 71 загиблого військовослужбовця. У цей же час у Єревані тривають багатотисячні протести з вимогою імпічменту прем'єр-міністра Нікола Пашиняна. Нагадаємо, конфлікт між Азербайджаном і Вірменією йде вже не перші десятиліття. Країни ворогують через контроль над Нагірним Карабахом. США ввели санкції проти 22 людей та 2 організацій, які підтримують розв'язану війну Росії проти України. До списку санкцій внесено також голову Чечні Кадирова. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства фінансів США. Окрім Кадирова, обмеження наклали на 3 його дружин, 3 дорослих дочок та 2-рідного брата, причетного до свавільних страт. Американський Мінфін вказав, що глава Чеченської республіки вербував громадян на війну в Україні, зокрема, кадирівці причетні до звірств у Бучі. У чорному списку також опинилися і російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Бєлова. Вона керувала депортацією декількох тисяч українських дітей до Росії та їх насильницьким усиновленням. Нагадаємо, що від початку військового вторгнення Росії в Україну Захід ввів кілька пакетів санкцій проти рашистів. Вони, зокрема, стосуються великих банків, низки наближених до Путіна посадовців, бізнесменів і їхніх дітей. Таджикистан та Киргизстан обстрілюють один одного з використанням важкого озброєння. Бої йдуть на кількох ділянках кордону. Державний комітет національної безпеки Киргизстану заявив, що таджикська сторона використовує важку бронетехніку, ракетні системи залпового вогню та авіацію. Бішкек звинуватив Таджикистан у порушенні домовленостей та спробі захопити території Киргизстану. Поранено як мінімум 31 особу. Із прикордонних районів евакуюються місцеві мешканці. В той же час прикордонні війська Таджикистану заявили, що військові Киргизстану обстрілюють населені пункти з усіх видів індивідуальної групової зброї та військової техніки. За даними влади Таджикистану, від обстрілу загинув один мирний житель, ще 3 отримали поранення. Голова Китаю Сі Цзіньпін та Путін вперше з початку повномасштабної війни в Україні провели особисту зустріч. Вона відбулася під час саміту Шанхайської організації співробітництва в Узбекистані. Під час зустрічі Путін пообіцяв роз'яснити питання щодо розв'язаної війни проти України, назвавши її українською кризою. Також додав, що Росія твердо дотримується принципу одного Китаю та засуджує провокації США і сателітів у Тайванській протоці. У свою чергу, міністр енергетики Росії Олександр Новак заявив, що Північний потік-2 буде замінений альтернативним газопроводом до Китаю. Це сила Сибіру-2, про яку Москва і Пекін говорили кілька років. Нагадаємо, газопровід Північний потік-2 – проєкт, який довгий час підтримувала Німеччина, але до якого Сполучені Штати відносяться негативно через занепокоєння щодо залежності Європи від російської енергії.